Вітаю вас! Ви дивитеся новини на телеканалі АТВ. Наша інформаційна служба об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 травня. Сьогодні у випуску говоримо про таке. Нардеп Андрій Шевченко приїхав до Сум, аби підтримати єдиного кандидата від демократичних сил. Центр досліджень регіональної політики опитав сумчан щодо їх політичних вподобань. Уже 153 роки Кобзар спочиває з миром на Чернечій горі у Каневі. Шанувати світлу пам'ять Тараса Шевченка сьогодні зібралися сумчани. Прибрати політичну монополію і стабілізувати економічну ситуацію в державі – першочергові завдання нової України та її громадян. На цьому наголосила лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко під час робочого візиту на Сумщину. Політика та бізнес у демократичній незалежній країні мають рухатися паралельним шляхом. Однак в Україні політика стала бізнесом. І навпаки. Так звані політичні монополії зруйнували українську економіку, а з нею і життя мільйонів українців. Саме про це на зустрічі з мешканцями Конотопа та Ромен говорила лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Якщо ми не розірвемо цей зв'язок і не приберемо їх з усіх шабелів влади, у нас і далі буде їх бізнес-інтерес вище, ніж інтереси країни і ваші очікування. Саме тому ще з 2000 року я і команда, яка зі мною працює, ми намагаємося розірвати цей онкологічний зв'язок політики і великих корумпованих монополій. На переконання лідера «Батьківщини», саме цей зв'язок призвів до катастрофічного дефіциту бюджету. Ми проаналізували бюджет за останні 4 роки. В бюджеті по доходам від їх монополій і корпорацій за 4 роки – нуль. Вони просто не платили, тому що вони і є податкова, тому що вони і мали свого президента, свій уряд. Навіщо їм платити, коли вся країна їхня? Відтак, на майбутніх президентських виборах, каже Юлія Тимошенко, перед українцями стоїть дуже важливе завдання – зробити правильні висновки за 23 роки незалежності та, відповідно, вірний європейський вибір. Дуже важливо, щоб після революції Україна продемонструвала сильний приклад успіху, щоб ми не тільки звалили диктатуру, а щоб ми показали, що ми можемо жити без корупції, що ми можемо жити без кланів, без олігархії, без несправедливості. Сьогодні треба обирати. Якщо клани, то тоді їх єдиного кандидата. І тоді нічого знову мінятись не буде. А якщо ми хочемо європейську демократичну країну, то треба з 20 інших кандидатів в президенти обрати будь-кого, але не того, кого веде сьогодні олігархія. Саме народ України може змінити ситуацію в країні, а не політики та олігархи. І свою міць він вже продемонстрував, зваливши диктаторський режим попередньої злочинної влади. Я в боргу, в неоплатному, пожиттєво, перед всіма вами і перед тими нашими хлопцями і дівчатами, які загинули на Майдані, в неоплатному боргу. І свій борг я буду віддавати кожну секунду свого життя. У мене немає іншої мети, немає інших будь-яких мрій. Тільки одна – побачити нарешті Україну сильною демократичною державою, яка належить вам. Розумієте, вам, а не кланам. Я хочу цього щиро і буду цьому присвячувати своє життя. І знаю, що ви так само цього прагнете. І тому ви герої сьогодні, які можете зробити неможливе. Вже увечері Юлія Тимошенко зустрілася із сумчанами на площі Незалежності. Дуже вражені. Юлія Володимирівна молодець. Ви знаєте, ми раніше голосували за В'ячеслава Чорновіла, який просидів 15 років в тюрмі. Тепер вона, як той В'ячеслав Чорновіл, знову за політику людина сиділа в тюрмі 2,5 роки. Тому ми віримо їй, підтримували, чекали її, віримо в її перемогу. Юлія Тимошенко вже нам щось зробила. Тобто вона дала жінкам можливість рожати і починала давати гроші, які забрав у нас Союз. Я її все життя підтримую, бо вона є жінка, а жінка у домі – хазяйка. За мир у всьому світі – це значить за життя, за руки працюють, за матір і дитя. Вона матір, ми за неї, ми її любимо. Юлія Володимирівна провела 3 зустрічі на Сумщині, дуже теплі зустрічі, люди довольні, люди чекали на справжнього лідера. Сумщина завжди підтримала Юлію Тимошенко, Сумщина завжди підтримала демократію,
Сумщина завжди підтримала те, що сьогодні на мітингу сказала Юлія Володимирівна. Це боротьбу з корупцією, це зламати той режим, який ще є, коріння якого ще є і на Сумщині також, щоб ми мали можливість боротися за світле майбутнє, а не повертатися в темне минуле. Година національного єднання завершилася так само патріотично, як до цього у Конотопі і Ромнах. Разом із Юлією Тимошенко сумчани гуртом заспівали гімн України. Анатолій Кравченко, Анна Світлична, Валерій Коваленко, Сергій Матенко, АТВ. Народний депутат України Андрій Шевченко приїхав до Сум, аби підтримати єдиного кандидата від демократичних сил на посаду мера та закликати сумчан прийти на вибори. Народний обранець пообіцяв тримати процес волевиявлення жителів Сумщини під особливим контролем, аби усе пройшло чесно та демократично. Свою прес-конференцію Андрій Шевченко розпочав зі слів подяки. Від імені Великого Київського Майдану хочу сказати, що Суми можуть пишатися своїм внеском в революцію. І ви можете пишатися сумчанами, які там були. Тому що і Володимир Шульга, і Олег Медуниця, і Олександр зробив дуже великий внесок і в те, що відбувалося в Києві, і в те, що відбувалося тут. Додає, на Сумщину приїхав для того, аби висловити підтримку Олександру Лисенку. На його адресу нардеп не жалкує компліментів. Говорить, добрий відповідальний господар, здатен навести в місті порядок. Я знаю його як справжнього бійця, який проявив свою позицію і під час Майдану, і під час тих чорних років Януковича, зі своїм характером, з позицією, з принципами. І це те, що дозволяє нам насправді пишатися такою людиною. Все, що він буде робити тут як міський голова, це буде справа нашої великої команди. Олександр Лисенко занепокоєний тим, як триває перебіг виборчої кампанії у місті. Говорить, опоненти не гребують чорним піаром, причому роблять це у відкриту, не маскуючись. Колишній міський голова, всі його подільщики, оплічники, поплічники, всі сьогодні працюють таким чином, що у них сьогодні єдиний кандидат від об'єднаних демократичних сил, від всіх громадських організацій, це їхня найбільша кістка в горлі. І тому вони не знайшли нічого кращого, як поливати його брудом. Ми за чесні, прозорі вибори. Разом із народним депутатом Олександр Лисенко планує проїхатися по виборчих дільницях. У день же самих виборів закликає сумчан бути пильними. Ми звертаємося до всіх громадян Сумщини. Якщо ви побачите, що хтось передягається, або ви побачите, що хтось заходить другий раз, або ви побачите, що під дільницею хтось комусь дає гроші, терміново телефонуйте в міліцію. Або ж просять повідомляти до штабу Батьківщини. Там обіцяють реагувати миттєво. Це особливі вибори. Ми будемо тримати їх під особливим контролем. Словом, ми впевнені, що ми гуртом зможемо забезпечити тут чесні вибори. За словами Олександра Лисенка, з метою запобігання фальсифікації будуть сформовані загони захисту виборів. Жанна Світлакова, Валерій Ковленко, АТВ. Чи готові Суми до проведення виборів 25 травня? На цю тему у місті пройшов круглий стіл за участю експертів. Окрім зовнішньої загрози, переконані учасники обговорення, організацію виборчого процесу очікують інші проблеми. Але вони на волевиявлення сумчан не вплинуть. Вибори 2014, говорить заступник міського голови Віктор Волонтерець, відрізняються від усіх попередніх стислими термінами проведення, а ще неорганізованістю головних гравців політичних перегонів. Коли ці комісії практично 6 травня тільки були сформовані, а тут далі йдуть вихідні дні, після вихідних днів вони тільки з'явились, тут з'являється, що він не хоче бути головою, а хоче бути членом, а тут з'являється, що взагалі кілька працівників комісії взагалі не проживають у місті Суми, їх треба було змінювати. Це все підхід до виборчого процесу великих наших партій, які формували ці комісії. Лідія Шеремет, яка займалася навчанням членів комісії виборчих дільниць, виявила ще одну проблему. Люди попадали у виборчі дільниці, абсолютно випадкові. Ну, я боюсь назвати навіть цифру, але думаю, що без всякого перебільшення 80% людей, які абсолютно не підготовлені. Щоб уникнути непорозумінь у день голосувань, начальник районного відділу Держреєстру виборців нагадує сумчанам їхні права. Якщо ви прийшли на вибори, і у вас якісь є технічні помилки, не збігаються з даними паспорта і то, що в списку написано, не мають права дільничі комісії відмовити вам в праві проголосувати. Це стосується
неправильності в прізвищі, може бути не те по батькові, може бути не та квартира, може бути не той корпус, може бути не та вулиця в зв'язку з перейменуванням вулиць. Місцева влада заявляє, зі свого боку зробила все, щоб у Сумах вибори відбулися. Я повинен сказати, ми готові на 99%. Мається на увазі орган місцевого самоврядування, який забезпечує фінансово і матеріально-технічно ті вибори, які будуть проводитись, і приміщення, і проходження всього цього процесу. Наступний день після виборів, 26 травня, у школах, де організовані виборчі дільниці, буде оголошено вихідним. Але дітей молодшого віку, яких неможливо залишити вдома, батьки зможуть приводити до навчальних закладів. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Центр досліджень регіональної політики провів соціологічне опитування сумчан щодо їх політичних вподобань. Дослідження проводилися за підтримки відділу преси, освіти та культури посольства США в Україні. Польовий етап робіт тривав з 17 по 21 травня 2014 року в місті Суми. Опитування було проведено за місцем проживання методом face-to-face та є репрезентативним для всіх вікових і соціальних груп територіальної громади. Всього було опитано 690 респондентів всіх вікових категорій. Відсоток досяжності респондентів складає приблизно 80% за результатами всіх проведених польових робіт. Загальна можлива похибка не перевищує 4% без дизайн-ефекту. На питання, якого кандидата на посаду міського голови ви підтримуєте, сумчани відповіли остаточно. Анатолій Жук – 37%, Олександр Лисенко – 21%, Сергій Клочко – 17%, Микола Сурженко – 8% і Володимир Терещенко – 7%. Уряд вирішив запобігти фінансовій катастрофі та створити передумови для економічного зростання в Україні. Один із ключових моментів – збільшення податку на землю. Це означає, що грошовий тягар відтепер лягає на плечі громадян та підприємств. Такими новаціями обурені досвідчені управлінці. Думку Геннадія Мінаєва та Анатолія Жука слухала особисто. Законопроект довго мовчав і нарешті вистрілив. Тепер фінансові дірки у держбюджеті лататимуть самі ж українці. За ініціативи уряду податок на землю зріс у десятки разів. Річний мінімальний розмір орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності всіх категорій земель. У тому, обратіть увагу, в тому числі для об'єднань співвласників квартир, автогаражних кооперативів, дачних там і так далі, не може бути меншим, ніж 3% нормативної грошової оцінки. Це означає, що плата за землю зростає в 33 рази. Одним із перших силу нового закону відчули мешканці будинку по Новомістинській 10А, де проживає екс-мер. Тут уже не перший рік діє ОСББ. Спільними зусиллями люди оформили землю в оренду і сплачували до міського бюджету посильну суму. Аж поки кілька днів тому їх не приголомшив лист від податкової, де ціна за оренду колосально зросла. В год мы платим 4148 гривен 72 копейки. 96 квартир платят в год примерно по 44 гривны. Теперь закон вступил в силу, и теперь мы будем платить не 4148 гривен, а 136 884 гривны. 33 раза больше. Так подождите, дорогие мои, вы взяли власть, вы выступали против преступной власти, да, и даже и мы поддерживали, да, систему надо менять, но вы хотите катастрофу в Украине предотвратить деньгами граждан? Ще одне болюче питання – як за таких умов виживати будинковим комітетам? Чому Анатолій тут? Він не тільки кандидат, але і, як ви знаєте, директор департаменту градостроєння і земельних відносин, і земельна тематика його тема. Так от, Надежда Васильівна сказала: «Геннадій Михайлович, весь наш дім збирався голосувати за Жука, але ми знаємо, що Жук командує землею в місті Суми, тепер ми за нього голосувати не будемо». У свою чергу Анатолій Жук розкритикував новації і запевнив, зробить усе, аби сумчан не зачепив цей фінансовий тягар. Ми сформируємо в ближайший день-два обращення Кабінету міністрів, причому в найжорсткій формі, о том, що, які последствия у цього закону,
і ми відстоїмо то, щоб це було все прекращено. А поки питання буде вирішуватися, Анатолій Жук не радить сумчанам платити за хмарні гроші за землю, бо переконаний, такі нововведення в Україні не приживуться. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Учора ввечері на ділянці відповідальності відділу юнаківка Сумського прикордонного загону російський вертоліт «Мі-8» порушив повітряний простір України. Прикордонний патруль відділку «Юнаківка» спостерігав рух вертольота «Мі-8», який летів вздовж лінії українсько-російського кордону на малій висоті. У напрямку між російським населеним пунктом Суджа та українським Басівка під час виконання маневру розвороту вертоліт здійснив порушення повітряного простору України. Він залетів вглиб української території на 2,5 кілометри, після чого вилетів у зворотному напрямку на територію Росії. Про даний факт встановленим порядком поінформовано російських прикордонників, від яких отримано підтвердження, що даний вертоліт належить прикордонному управлінню ФСБ Росії по Курській області. «153 роки тому українці виконали заповіт великого кобзаря, перенісши його прах із Санкт-Петербурга до Канева на Чернечу гору. З цієї нагоди у Сумах біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся урочистий мітинг-реквієм. Останній шлях Тараса Шевченка на батьківщину пролягав саме Сумщиною через Глухів і Кролевець. Сьогодні за православним звичаєм тут урочиста літургія. Вічна пам'ять нашому поету, пророку, художнику – Тарасу, який боровся, як ніхто, який писав вірші, як ніхто, який робив все для того і був молитовником, і молився Богу за Україну. Більшу частину свого життя великий поет, художник і мислитель провів на чужині. Але своїми думками і душею він весь час линув до Дніпровських круч, де пройшло дитинство, де жив його народ. Його другий заповіт, який ми також пам'ятаємо, це про те, що всі українці об'єднались. «Об'єднаємось, брати мої», – писав він. Ці слова сьогодні, як ніколи, вони дуже важливі для нас. Вони дуже важливі для всього українського народу. Вони дуже важливі в той час, коли Україна переживає дуже серйозну кризу. Але я вірю, що всі разом ми вийдемо з неї. Шевченко розкрився і в малярстві, і на поетичній ниві. Маленький сирота Кріпак згодом виріс до академіка Імператорської академії мистецтв, а зрештою і до особистого ворога російського імператора. Шевченко зберіг, примножив наше українське слово. Кожен, хто приходив з недоброю місією на нашу землю, завжди мав одну мету – знищити нас як націю. Їм треба забрати декілька, 3-5 речей. Основна річ – це мова. Друге – церква. Третє – свідомість українця. Далі – культура і духовність. Лірика великого кобзаря здобула нове життя в мелодії українського народу. Вірші Тараса сприймаються як одвічна туга і страждання за долею свого народу. Однак голова Сумської просвіти Олексій Шевченко по-новому відкриває для себе літературне надбання письменника. Я спочатку читав всього Кобзаря, потім почав виділяти вірші, а потім почав бачити, що є дуже світлі такі рядки, світлі вірші. Це може бути всього декілька рядочків, але вони такі сильні, що після них ходиш, як після живої води. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Поет живе доти, доки читають його вірші. Сумчани Тарасове пам'ятають. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Руслан Павлов, АТВ.
Прапор єднання, який зшили вахтирці, прибув до Сум. В обласному центрі його пронесли від скверу Шевченка до площі Незалежності, де урочисто передали лебединцям, представникам наступного міста, куди повезуть величезне синьо-жовте полотнище. У голові колони представники інтелігенції, громадські діячі та керівники Сум. Величезний прапор мали пронести найбільшими містами України. Та з урахуванням неспокійної ситуації на сході країни, маршрут полотнища обмежили Сумщиною. Довжина прапора 100 метрів рівно. Його пошили і започаткували громадськість міста Охтирки. Планується повернення його до дня визволення Охтирки восени. Він має пройти по всіх містах Сумської області і повернутися до Охтирки як символ єднання. Студентство пускає хвилю величезним стягом. Співає державний гімн, відомі українські пісні та вже традиційне. Прийшла, тому що я за єдину країну, за єдину націю, і так вийшло, що Україна для мене завжди в моєму серці. Будемо нести флаг по вулицям міста Суми за єднання України, за єднання українського народу. Святкову ходу супроводжує військовий оркестр, що виконує козацькі марші та народні мелодії. Сумчани ж передають прапор лебединцям, які продовжують синьо-жовту естафету. Ігор Цельцов, Володимир Спасьонов, АТВ. І це була остання інформація на цю годину. Свіжі новини цілодобово на нашому сайті. Адреси ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі. Залишайтеся за ТВ.